Із 12 грудня в Україні розпочався Національний тиждень читання. Ця акція проводиться вже вдруге, аби кожен українець зробив читання своєю щоденною звичкою. Зокрема, охочі можуть поділитись своїми улюбленими книгами в соцмережах. За результатами вподобань користувачів упорядкують добірку найпопулярніших видань. Як долучитись до ініціативи? Дивіться в сюжеті. Приєднатися до Національного тижня читання може кожен охочий, адже акція була ініційована для того, щоб залучити якомога більше українців до читання, кажуть в Інституті книги. Читання є каталізатором розвитку людей, громад. Читачі менше хворіють і довше живуть, і постійно зберігають ментальне здоров'я. Це дуже-дуже зараз актуально. За дослідженнями однієї з книгарень, здебільшого українці надають перевагу історичним книгам та романам про кохання. Також зростає попит і на твори сучасних українських письменників. У порівнянні з минулим роком про Національний тиждень читання цьогоріч дізнались вже набагато більше киян і навіть долучились до цієї ініціативи. Ініціатива класна, тому що люди зараз читають дуже мало, особливо молодь. Я думаю, що це завжди доречно, тому що читання – це в першу чергу воно допомагає людині краще зрозуміти мову. У рамках Національного тижня читання проходять такі акції. «Книга на війні», під час якої протягом тижня на телеканалах будуть транслювати інтерв'ю українських письменників, і, зокрема, тих, хто зараз перебуває на лінії фронту. І «Зачитане до дірок», де представлені добірки літератури на кожен день тижня. У списку як класична, так і сучасна література, каже начальниця відділу зв'язків з громадськістю Українського інституту книги Зоя Шевчук. Ми звернулися до 69 бібліотек державних універсальних обласних публічних бібліотек для того, щоб вони підготували нам списки найбільш популярних книжок. Одна добірка буде стосуватися книжок художньої літератури, друга добірка книжок нехудожньої літератури, нон-фікшн. Перша леді України Олена Зеленська наголосила, що цьогорічне свято читання є особливим, адже для багатьох українська книга стала відкриттям, а для декого – і порятунком. Якою б не була ваша книга на війні, головне, що вона є. Читайте, щоб відкривати для себе багатогранність нашої та світової культури. Читайте, коли хочеться відволіктись від поганих новин. Читайте самі та разом з дітьми, бо книжки і є тим самим світлом, що долає. З 12 по 19 грудня Український інститут книги публікуватиме добірки популярних книжок з хештегами «Зачитане до дірок» і «Тиждень читання». Переглянути списки літератури можна на офіційному сайті інституту. Вікторія Бєлік, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».